Фестиваль класичної музики «Одеса Класікс» коштуватиме місту 4 мільйони 400 тисяч гривень. Відповідний тендер оголосив міський департамент культури та туризму. Пошуки організатора концертів планують завершити до 17 травня. У тому числі гроші витратять на відкриття фестивалю в Одеській опері, яке заплановане на 2 червня. У ньому візьмуть участь симфонічний оркестр ізраїльської Хайфи, французький піаніст Люка Дебар, швейцарська скрипалька Марія Солозобова і інші видатні музиканти. Частина коштів піде на дезінфекцію, антисептики, перевірку виконавців і глядачів на наявність підвищеної температури і контроль соціальної дистанції. Відзначу, фестиваль класичної музики «Одеса Класікс» відбудеться з 2 до 11 червня. Твори з програми зазвучать в Одеському театрі опери та балету, в Великому залі Одеської філармонії, в Зеленому театрі та на Потьомкінських сходах у форматі «Open Air».